диктуємо ти. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, буває тривога. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто нам усім.